Бійка за їжу завершилася жорстоким убивством. Двоє чоловіків не поділили харчі у холодильнику. Під час з'ясування стосунків один з них схопився за кухняного молотка та кілька разів ударив опонента по голові. Далі вихопив ножа та добив брата власної дружини. Розправившись із чоловіком, убивця спокійно ліг спати. На ранок викинув закривавлений одяг, сховав ножа та викликав міліцію. Правоохоронцям розповів, що повернувся з роботи і побачив родича у калюжі крові. Під час слідства міліціянти знайшли і одяг душогуба, і знаряддя вбивства. Молодик в усьому зізнався. Хотів пообщатися, але в процесі спілкування зв'язалася драка з його сторони. Вийшло те, що вийшло. Звісно, в ітогі. Совершення даного преступления сотрудники милиции задержали 35-летнего родственника потерпевшего. В настоящее время по данному факту начато уголовное производство по признакам части 1 статьи 115 Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство». Подозреваемому мужчине избрана мера пресечения содержания под стражей.